Напад на посольство Сполучених Штатів у столиці Чорногорії Подгориці. Невідомий кинув гранату в бік будівлі дипломатичного представництва. За мить підірвався сам. Ніхто з працівників посольства не постраждав. Надзвичайники вже обшукали ділянку. Жодних інших вибухових пристроїв не виявили. Нині ж правоохоронці встановлюють особу нападника. А громадян закликають найближчими днями уникати території поблизу посольства та місць великих скупчень людей.